Вони гарячі та запальні, інтелігентні та богемні. Усе це про львівських панянок. На цю тему вирішили пофантазувати 30 художників з України та Польщі. Свій політ фантазії демонструють у Палаці мистецтв – у живописі, кераміці, склі, металі та розписі на шовку. З-поміж трьох десятків митців – лише знані імена – Сергій Міхновський, Петро Сипняк, Борис Буряк, Дмитро Гунц, Юрій Кох та інші. Кожен бачить львівську панянку по-своєму, але сходяться в одному – без неї художнику було б не переливки. Доки буде мистецтво, то доки буде художник, жінка буде займати особливу тему в творчості художників всіх. Це було за всіх часів народів, і оскільки навіть з стародавніх часів, езотеричних, так і сакральних, то це є половина інь і янь. Львівська жінка є іншою, бо вона формувалася в особливому середовищі поміж старовинних мурів та середньовічного шарму кам'яниць. Олександр Войтович не один рік вписує сучасну чуттєву жінку у львівські простори. Саме місто, воно, направду, диктує певний цей світогляд, тобто на людях, але жінки, можливо, це, ну, через себе це пропускають якось найбільше. Олександр Коровай на виставці згадує свого знайомого іспанця, який у кожному місті сідає на площі і протягом години рахує гарних жінок. В Парижі він нарахував за годину 12 дівчат. Здається, в Німеччині, здається, коло 7. В Україні 46 за годину. Я був так здивований, кажу, невже така разюча різниця? Він каже, дуже колосальна. Так що ви собі уявіть, де ми живемо і які у нас дівчата красиві. Хочете дізнатися, якої думки про жінку кожен із художників? Прийдіть на виставку. Роботи супроводжує і авторський текст кожного із митців. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.